Welcome to the Hoover Institution. I think many of you know I'm Condoleezza Rice. I'm the director of the Hoover Institution. I just want to say a word about Hoover, which is that we are an organization committed to producing the highest quality research and disseminating those ideas for some of the toughest policy problems that the world faces, that the country faces. I very often say that the good news is that this is a good time for Hoover, but the bad news is this is a good time for Hoover because we have many, many problems that we address. We are a renowned library and archive, and we try to preserve the historical record in order to inform the future. And we carry out that mission of our founder, Herbert Hoover, who said that we should try to improve the human condition. Now today, I'm going to have the honor of being on stage and introducing you to a gentleman who has done a lot to improve the human condition. Our special guest today served as the president of Ukraine from 2005 to 2010. He was educated as an economist. He worked in banking and finance for much of his career. In 1991, after Ukrainian independence was restored, he became governor of Ukraine's central bank. He served as prime minister from 1999 to 2001 and then headed the Ukrainian opposition in parliament from 2002 to 2005. I think it is also well known that he survived an assassination attempt in 2004. And we're very fortunate that he survived because he continues to be a voice for freedom, for democracy, for market reform, for European integration, and for national consciousness of the Ukrainian people. After President Yushchenko makes a few remarks, we are then going to have a bit of a conversation. I just want to say, welcome to Katerina, his wife, who is in the front row there. And I understand that his daughter, Sophia, who is a Stanford student, is in class. So good for her. And now I will turn it over to President Yushchenko. Дорога пані Кондоліза, дорогі присутні, для мене є велика честь бути у вас. Перші мої слова – це слова подяки вашій нації, Сполученим Штатам Америки, за те співпереживання, за ту підтримку, яку сьогодні відчуває Україна і українська нація. Чесно кажучи, я хотів свою розмову з вами розпочати із того, що ви знаєте, що Україна родила рід Чайковських, що кращі свої твори Петро Ілліч написав в Україні. Ви знаєте, що Україна народила такого любого в Сполучених Штатах Антона Павловича Чехова. Ви знаєте, що Україна родила Миколу Васильовича Гоголя. Ви знаєте, що Україна родила кращих художників, починаючи від Іллі Ріпи, або Рєпіна, як його зробила Росія. Це Рембрандт 19-20 сторіччя. Ви знаєте, що Україна родила Малевича. Ви знаєте, що Україна родила Сікорського. Ви знаєте, що Україна родила Корольова, який вивів перший супутник світу, який вивів першу людину в космос. Ви знаєте, що Україна розщепила в Радянському Союзі вперше атомне ядро. Другими словами, цей список, я це хотів заставку робити для того, щоб ви зрозуміли, яка глибока, інтелектуальна, цікава, красива українська нація. І буде велика шкода, як ви чи в своєму пізнанні, чи в своєму навчанні цю тему десь боком пропустите. Я думаю, що ви не пізнаєте велику частину знань, з якими б вам було легше і краще жити. Але
Я мушу почати не з цієї сторінки. Я мушу почати з того, що ви знаєте, що 11 років у Європі йде найбільша в світі війна. І її веде проти злого ворога моя нація. 11 років. 11 років, як ми воюємо, я нікого не хочу ображати, але я повинен вживати дуже точні, правильні дефініції. 11 років ми воюємо з фашистами. Ми воюємо з світовим злом. Насправді це світова війна. І найбільша наша проблема, що в світі дуже багато байдужих. Що занадто часто звучить слово «мир». Його можна, знаєте, 200 разів повторювати. Але мир – це така категорія, яка завжди наслідкова. Наслідкова. Вона буває, як правило, або після перемоги наступає мир, або після поразки наступає мир. Ще й версія перемир'я, відкладеної перемоги. Тому на тому, що відбувається, можна багато зробити повчань. Тому що, якщо ми хочемо шукати відповідь, як вийти із цієї війни, а ця війна, вибачте, довжина фронту 2200 кілометрів. 2200 кілометрів – це фронт війни нашої із путінським режимом. Проти нас вийшло 200 тисяч військ. 200 тисяч. Проти нас виступили 6 тисяч танків, бронетранспортерів і бойових машин піхоти. Я вам так для порівняння скажу, сама найбільша армія Європи. Знаєте, скільки танків має? Добре, що ви сидите, а то б ви впали. Німецька армія має 400 танків. Проти України вийшло 6 тисяч танків. А взагалі в Путіна в запасі 12,5 танків. Тисяч. Тобто ми розуміємо, який світ ми викохали поряд з нами. Вибачте, живе політичний режим, мрія якого не закінчується Україною. Україна – це предтеча. Ви знаєте, в кожному танку, який йшов на Україну, у танки зберігався комплект парадного облаштунку для параду на третій день на Хрещатику. Вони збиралися, ідіоти, пройти по Хрещатику з російським прапором, показати велич Росії гнилої. Так от мій народ веде із цією армадою війну. Справедливо, чесно. Мені здається, якщо відкрити політичну хрестоматію, ніде так яскраво не можна знайти чесні політичні категорії агресор і жертва, як у цій війні. Путін – це класичний агресор. Путінізм – це класична орда, яка ні перед жодною нацією не дасть жодної пощади. І моя нація 11 років один на один з нею бореться. Дуже часто співвідношення, наприклад, артилерійських снарядів і можливостей 1 до 7, 1 до 10. У нас співвідношення часто бувало по стрілецьким боєзапасам 1 до 5. Наші хлопці гільзи рахували, щоб не перевитратити бою. Ми весь час чекали допомогу. У нас є союзники.
У нас є країни, які за нами. Ми боремося за демократію. В Європі нас називають бронежилет Європи. Ну, ви розумієте, бронежилет сам не стріляє. І тому у тому короткому часі, що відведений, я особливо хотів привести вашу увагу до того, як так трапилося, що саме делікатна, саме чутлива, якщо взяти порядок дня політики, це політика безпекова, залишилася крайньою. Як трапилось, що ми озброїли Путіна? Що ми надали фінанси країні, яка в 90-му році просила в американців продукти харчування. А в 21-му році, в грудні місяці, прошу вас, не забудьте той лист, який адресував Путін президенту Байдену. Брутальний, хамовитий, так як пахан з тюрми пише. Отаке звернення було до американського президента. 3 умови. По його задум переоблаштувати світовий порядок у Путіна, то треба, щоб до 97-го року всі арсенали ядерної зброї і членство НАТО, яке отримали країни, повернулися до позиції 97-го року. Слухайте, це думки, мрії, поступки багатьох народів, 3-ї хвилі, 4-ї хвилі розширення НАТО треба перечеркнути, тому що в Росії проснувся один телепень, який хоче переділити світ. Друга умова. Загальні збройні сили в Європі відвести до кордонів 97-го року. Бо що? Що трапилось? Чому кожна країна, яка має свою автономію у формулюванні безпекової політики, повинна слухати цього маньяка? І третє. Віднині ставимо крапку в розширенні НАТО. Шановні, цей документ підписує член Постійної ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, місія якого в першу чергу піклуватися про мир у всьому світі. Це перша думка, з якою президент Росії повинен вранці вставати і запитати, чому в М'янмі його війська, чому в Сирії його війська, чому в його війська в Південній Осетії і військові бази, чому в Абхазії його війська, чому в Придністров'ї його війська. Як трапилось, що вони в Крим зайшли? Як трапилось, що вони в Донбас зайшли? Слухайте, член Ради безпеки сьогодні веде більше 10 воєн. У мене банальне запитання. Скільки треба вести воєн, щоб попасти в постійні члени Ради безпеки? Може, Раду безпеки тоді треба перейменувати і призначити Росію ведучою, це Рада небезпеки? І вона очолювати повинна такий світ. І вона робить такий світ. Так от, Україна, до речі, засновник Організації Об'єднаних Націй, моя держава. В 94-му році, як хто старший, той пригадує, як ми кінець кінцем вийшли на той великий компроміс, який, по суті, поставив крапку у холодній війні. Це добровільна відмова України від ядерного арсеналу, а він тоді в нас був 3-й у світі. Немало, не багато. 1300 ядерних боєголовок, причому декілька були носії, які містили 10 самонаводящих боєголовок. Україна це зробила, отримала, тут я хочу підкреслити, щоб у нас не було дискусій. Бо це та позиція, з якою я перед вами виступаю чесно. Чесно, я не хочу додати щось від себе.
де Україна отримала безпекові гарантії, слово безпекові я підкреслюю, безпекові гарантії від ядерного клубу. Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Росія. Потім приєдналися Китай і Франція. Приходить 2008 рік. Ми вже говорили з пані Кондолізою про цей епізод. В Бухаресті проходить саміт НАТО. До цього президент Буш відвідав Україну з робочим візитом. Ми 2 дні обговорили всі позиції, які стосувалися цього плану. Нас повністю підтримали Сполучені Штати Америки. Повністю. Приїжджаємо на саміт. Я читаю підсумковий документ, проект, який соромно читати. Соромно читати. Це країна, яка прийняла добровільно ядерне роззброєння, отримує ні, принизливе ні, відносно приєднання до плану дій відносно членства. Ні стосувалося не членства в НАТО, а плану дій відносно членства. Тобто у цьому плані можна 40 років бути. 40 років бути і не стати членом НАТО. Нам відмовляють. Хто нам відмовляє? Нам відмовляє канцлер найбільшої в Європі держави і президент Франції. З єдиним мотивом, який вони мені говорили. Пане Віктор, у вас ще мала підтримка населення інтегрування до НАТО. Мала, кажу. Да, нас підтримують тільки в цьому 31%. Але що цікаво, 1,5 роки назад у нас було 14%, 12-14%. Стало 31%. А тих, хто не підтримує, вперше стало 29%. Я рахую, що моя політика успішна. Що з такими динаміками варто йти. 31% підтримки. Слухайте, це вже суспільство, з яким можна спілкуватися. А Іспанію, коли ви приймали в члени НАТО, Іспанію всередині підтримували населення, членство в НАТО, підтримували 17%. 17% членство підтримали. А в нас 31% ПДЧ підтримало всередині нації. Ми отримали відмову. І от далі вже цікаво. Як кухня ця квазієвропейська відкривається, через 2 місяці Путін заводить свої війська в Грузію. Через 3 тижні підписує «Газпром» Росії, газові компанії Німеччини і Франції першу угоду «Сєвєрний поток-1». Я відверто вам скажу, мені соромно коментувати цю хрестоматію. Ну, стидно, його руки хочеться помити. Як можна так здавати таку чудову історію новітньої Європи? Потім приходить 2014 рік, Путін заводить свої війська в Крим. Тут теж цікавий епізод. Світ мовчить, санкцій немає, мовчки, все тихенько, хай іде. Через 1,5 місяці підписується угода «Сєвєрний поток-2». Ну, ми ж не маленькі діти, не з садочка. Ми ж цей зв'язок розуміємо. Чому Німеччині потрібний був такий Путін? Як Німеччина, Франція путінізували Європу. І потім не дарма, що канцлер Шрёдер після політичного статусу свого їде на роботу до Путіна в Росію в «Газпром». І за 1 рік отримує те, що він за 10-15 років в Німеччині не отримував.
це шредерізація Європи. Бо за Шрёдером пішли віце-канцлери Австрії, прем'єр-міністри Франції, міністри, причому не десяток і не півтора, Західної Європи. Це, я не хочу нікого ображати, шановні. Я просто хочу до того підійти, як трапилось так, що останні 12 років Західна Європа за нафту і газ щоденно платила Путіну $1 мільярд. На пацана гроші напали. Він не знав, що з цим мільярдом робити. І єдине, що він хотів і міг, війна – це його спосіб управління. Це його спосіб, як рейтинги додати, як спілкуватися з світом. Він це отримав. І сьогодні моя нація стоїть проти цього головоріза, проти цього фашиста, проти цього, треба було записати, які слова вживати, характеризуючи Путіна. Це вбивця. Це 25 років людина на першій посаді Росії. Виявляється, що, ви знаєте, це легітимно. Так можна. Можна обнулити Конституцію. Та так можна, що ви не знали. Можна провести голосування на пеньках. Та так можна. Так живе Росія. Так живе ціла нація, а їх 140 мільйонів. Путін – велика проблема. А я вам хочу сказати, не менша проблема ті 140 мільйонів росіян, яким байдуже, тому що в Росії нема опозиції. Кращі мої друзі – опозиціонери на тому світі. А кому пощастило, як аж соромно вживати це слово «пощастило», але як Володя Карамурза, я так розумію, що він скоро у вас буде в університеті, тому, дякуючи західній позиції, його визволили. Але це трагічна доля політика Росії. Чи ми говоримо про Навального, до речі, якого українське коріння? Путін розправляється з абсолютно реальними опонентами. А де Боря Німцов, який у мене 5 років пліч-опліч консультантом, радником, другом був? Де він є? Кращий політик Росії. Кращий, який дивився на горизонт, який міг дати відповідь нації, куди треба йти, як організовувати завтрашній день. Його немає. Немає опозиції. Опозиція в кращому випадку або в Сполучених Штатах сидить, або десь у Європі, чи у Латвії, Естонії, Литві. А де журналістика? Де російська журналістика? Українська Анна Політковська вбита. Всі канали закриті. Ви знаєте, дивовижно, якщо ви візьмете А4 і вийдете на вулицю Тверська в Москві, а на вулиці Тверської пам'ятник князю Київському Юрію Долгорукому, основателю Москви, і станете отак просто. По-перше, ви більше 30 секунд не вистоїте, або ліворуч ззаді, або праворуч вас загребуть. За чистий аркуш паперу. І відправлять на 30 днів. А якщо, не дай Бог, ви написали саме небезпечне слово в Росії – мир, менше року вам тюрми не віддать. Це ми говоримо з такою Росією. Нема журналістики. Кращі журналісти носять ярлик, слухайте, іноагента, агента Америки, агента Європи. Я скажу, як людині це соромно чути, що біля нас у світі живе такий лад.
Знаєте, наш перший український літопис 12 сторіччя закінчувався чи починався із такої тези. Це літописець так звертався до своїх ровесників. Куди грядеше? Куди ви йдете? Чому незалежно у Європі, про яку країну ви говорите, саме поширене запитання? По кому дзвонять дзвони? Не ображаючи нікого, як і по вас. По вас. Тому що ви допускаєте саме велике зло, яке може допустити жива людина. Байдужість. Ви байдужі. Вам все одно, що робиться за 1000 кілометрів, за 2000 кілометрів. А безпекова політика, я вже закінчую. Бо я просив 5 годин, а мені дали 10 хвилин тільки. Ну це ж не годиться. Да. Я думаю, прем'єр-міністр, якого ви любите, обожнюєте, Маргарет Тетчер, яка, апелюючи до політиків, казала такі слова, що, шановні політики, найважливіше в порядку дня питання, яке на першому місці завжди стоїть у будь-якої нації, незалежно від того, де вона проживає. Це питання безпекове. Шановні політики, якщо ви на нього не дали відповідь, ви не дали відповідь на жодне із питань, які потім у вас будуть у порядку дня. Так от я хотів би, можливо, щоб із моєї короткої розмови ви виділили ці дві тези. Не бути байдужими і на перше місце ставити безпеку один одного. Я сердечно дякую вам. Thank you. Thank you so very much for the inspiring words to remind us that the greatest sin may be indifference. And I think you have here a group of people who understand what Ukraine means to all free peoples. And so thank you for those words. I would like to go back just a little bit in time. You grew up the child of teachers. I was also the child of teachers, and so when you are the child of teachers, you have to study in school. That's the most important thing. But you also grew up in the Soviet Union when Ukraine was not free and independent. I have myself been not surprised, but amazed at the degree to which the Ukrainian nation, the Ukrainian people, the Ukrainian culture survived all of those years of oppression inside the Soviet Union. You talked about some of the great Russians who actually did their best work in Ukraine. And of course, we know that Ukraine was actually the home of the Slavic language, of the Slavic people. But how did the Ukrainian identity survive all of those years when it was a part of the Soviet Union? З дитинства, очевидно, у кожного з нас дуже багато історій, дуже таких знаків багато, які потім згадую все життя. У мене одна історія, яку я, принаймні, часто інколи розповідаю політикам. Коли я був маленьким хлопчиком, я родився десь кілометрів 60 від російського східного кордону. Кілометрів 60.
І в селі, як ти маленький, там рочків 4, тобі доручають пасти качок або гусей. Вища група тоді було дуже поширено в українських селах пасти свиней. А свині, вони дуже розумні. Вони від двору далеко не йдуть, у їх там є місця, де вони лежать, де вони чухаються, де вони бовтаються в калюжі. Ну, одним словом, вони мають свій такий замкнутий світ. А потім, коли ти вже у вищу категорію переходиш, тобі доручають пасти коров. І от я років у 6 отримав це право пасти коров. І пас корів у яру. Моє село дуже яристе, дуже багато ярів, дуже багато ставків, 13 ставків. Мальовниче, дуже, дуже красиве село. Да. І я пас корів в одному із ярів, який називається до сьогоднішнього дня Полулях. Полулях. Тобто половина ляше. Де та Польща? Це 1500 кілометрів до Польщі туди. Да? Яр називається Полулях. А десь кілометри звідти стоїть великий пам'ятник, метрів 6, і там написано. Там на тому місці знайшли 7 останків мамонта. 7 останків. І той панич, земля якого то була, хотів цей возвеличити себе, що тут мамонти були, що тут я знайшов ці мамонти, подарував там декілька музеїв він. Ну, одним словом, він поставив пам'ятник, на якому написано, на одному, це чавунний пам'ятник, на ребрі якого написано: на сьому місці проходила границя між Польщею і Росією. І я отакий шкет стою в тому яру, де невеличка річечка Хусь тече, і так собі міркую, що от від оцеї річечки, оця половина лугу, половина яру цього, це Україна. Далі за цим лугом йде ліс з красивою назвою Шамрай. Я точно знав, що це Україна, бо ми з батьком по дрова їздили туди. І це Україна. І в мене склалася маленького хлопчика уява, що Україна – це половина яру і ліс Шамрай. А далі то вже Росія, бо там село Снежки, і ми з батьком їздили туди купувати торф для того, щоб хату опалювати. То я знав, що то вже Росія. А Україна – це така маленька, оце половина яру, оцей лісок, оце вся Україна. А потім зрозумів, коли ти пізнав цей світ, я думаю, що світ без України не може бути. Україна скільки привнесла глибокого, інтелектуального, культурницького, історичного, що насправді, якщо ти пізнаєш цей світ український, ти обов'язково в нього закохуєшся. І тому вся наша педагогіка в школі, оце в малому такому віці, звісно, у нас були вчителі, які кодували свої думки, там, свої послання, тому що якщо не хочеш загриміти, то говори чемно про Росію, про Радянський Союз. Мій батько після війни був призначений директором середньої школи на Західній Україні. Совіти так любили, коли із Східної України направляють в Західну Україну, щоб там привчати до Совєтського Союзу, до комуністів і так далі. Батько ніколи мій комуністом не був. Да. І він приїхав туди, 2 роки там працював. На його зразу вийшли українські повстанці. За моїм батьком до 58-го року і з 46-го року була сліжка КГБ.
і вів його справу перший заступник КГБ України, і документи, які я отримав не так давно. Тому, ви знаєте, не хочеться згадувати мені те життя, бо воно дуже драматичне. Хоча дитинство воно завжди солодке, але умови, в яких жили наші батьки, це совітський концтабір. Це тюрма народів. І я думаю, що ми сьогодні або згадаємо, або вже не встигнемо згадати, коли ми говоримо про те, яке майбутнє Росії, давайте не будемо забувати, що там 160 корінних народів. 160 корінних народів, у яких мова є своя, у яких є своя культура вимираюча, мова вимираюча, віра своя вимираюча. Подивіться на Туркменістан, подивіться на Башкортостан, подивіться на Дагестан, який постійно у повстаннях. Подивіться на Ічкерію, які в 91-му році Єльцин дав незалежність, а в 99-му Путін забрав. І вся російська нація каже, оце мачо. Є в тебе рушниця, значить ти перший у селі. От він взяв ту рушницю, пішов, 300 тисяч ічкерійців убив. Все нормально. Руський мір. That story explains a lot about how the Ukrainian people have kept their identity. Sometimes teachers had to hide it, but they communicated it to the children. I want to go forward to the personal sacrifice that you paid, the assassination attempt, but then a little bit later, you and I met just before the Bucharest summit in 2008. We were in Davos, and I came to see you. And I remember that, and I relayed this to President Bush, that you were almost in tears when you told me that Ukraine would not survive as a democracy unless it became a part of Europe, a part of the European Union and a part of NATO. I want to ask you how you understood that, why you understood that, and it turns out that you were right. How did you think at that time about the importance of Europe, and how did you communicate that to your fellow Ukrainians at the time? Я хотів знову зробити невеличку апеляцію до історії. У ХХ сторіччі українська нація, я роблю спеціально таку педагогічну паузу, щоб ви були уважні, 6 разів проголошувала незалежність. 6 разів. За неповних 70 років. Мені моторошно від цього. Ви знаєте, я горжусь і дивуюся. Як не те, що у кожного покоління, а у кожних там 5-10 років у нас були лідери, які говорили одне. Нам потрібна незалежність. Нам потрібно вийти із московського колоніалізму. І ви знаєте, от в кожному тому рухі, який був із 17-го року, ключовий девіз був один – подалі від Росії. У нас, у Тараса Григоровича, я не знаю, як це вдасться нам перекласти, але у нас же прикладачі досвідчені, я ж бачу. Перекласти його вірш, а це як притча для українців. «Мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко, за Богдана та за скаженого Петра». Малось на увазі Богдан Хмельницький, який угоду з Москвою підписав, хоча він її не підписував. А Петро – це цар Росії.
І Тарас Григорович 150 років назад зробив послання українській нації. Шановні українці, якщо ви хочете бути щасливими, якщо ви хочете бути успішними, пам'ятайте, ваше зло корінням із Москви. Тому подалі від Москви. І ви, ваші діти, будуть щасливі. І от, ви знаєте, я увірував, що це так і є. І в 18-х роках минулого сторіччя, от уявіть собі, проголошується не тільки Українська Народна Республіка, проголошується в Хабаровську, ви знаєте, де Хабаровськ, через океан до вас, в Хабаровську і в Владивостоці, і в північній частині Сахаліну проголошується українська держава «Зелений клин». Бо туди виїхали українці, їх позвали освоювати далекосхідні землі. 60% білого населення були українці. Проголошується держава «Жовтий клин», Північний Казахстан. Проголошується держава «Малиновий клин», Кубань, Північний Кавказ, Кубань. Там, де Катерина вислала запорозьких козаків, і вони утворили свою частину поселень там. І сірий клин, а це по Дону, вздовж Дону, українські поселення. Тому нашого квіту, знаєте, по всьому світі. І рано чи пізно, а для мене це історія 2004 року, якраз є тою точкою, коли ми прийшли до того, що хлопці і дівчата, оце та точка, з якої може початись правдива незалежність. Але для цього ви повинні зробити декілька речей. Перш за все, дуже гарно консолідуватися як нація. Бути інтегровані, бути цільні. У вас повинна бути дуже яскрава самоідентичність. Бо в нас один політик, В'ячеслав Чорновіл, він любив, звертаючись там до молодих, які завжди ж максималісти, то він так педагогічно їм завжди говорив: запам'ятай, Україна починається з тебе. Не з президента, не з мільйонера, не з будь-кого, з тебе. Якщо ти пустив у серце Україну, Україна буде. Thank you. Let me now turn to the present. Ukraine has been fighting this war now for more than 2 years. How do you assess, how do you think about the future of Ukraine? Is there anything that you want to say to the West about what we are doing, what we are not doing? You talked about the Europeans and the Germans and the French, in particular the Germans, who refused membership action plan for Ukraine. But Europe has now rallied around Ukraine. How do you see the future? How do you see the needs of the country? Мене турбує декілька речей. Якщо ми правильно формулюємо дефініцію перемоги, можна задати запитання повторно. Що таке перемога в цій війні? Я хочу з своєї сторони підкреслити додаткові обставини до запитання. Це коли ви слухаєте кожен день інтерв'ю Путіна, він каже: важко, потерпіть, родні, потерпіть. Ви ж розумієте, ми ж з НАТО воюємо. Ми ж з НАТО воюємо. Ми воюємо з колективним Западом. Тому там маленьке село, його треба 2 роки брати.
Знаєте, Київ звільняли за 14 днів. А маленький хуторок, 2 роки, 2,5 роки треба брати і так далі. Тому що опір такий, що українців, що по-другому не візьмеш. Так от, я підвожу аргументацію свою до того, що давайте один одного запитаємо, що таке перемога в цій війні? На мій погляд, світовій війні, яка має дуже багато ознак того, що вона вже заполонила занадто багато зацікавлених сторін, як за, так і проти. Як вибудовується на наших очах вісь зла. Тому що Путіна і Північну Корею єднає не ідеологія. Диктаторство єднає. В його є одне спасіння, коли біля його стануть такі ж, як він, хоча б лідерів 10-12. Тому він шалену роботу проводить по консолідації таких сил. А що таке проводить таку консолідацію? Кожна війна в світі потрібна Путіну, вигідна Путіну. Працює на путінський концепт, який легко це трансформує в перемогу, суспільну підтримку, бо він каже, ви ж бачите, що робиться в світі. Кругом війни. І тому наша задача знищити українців, знищити українську державу. Це по-християнськи, це святе письмо. Це абсолютно правильно ми робимо. Другими словами, я думаю, що для України перемога складається з 2 частин. Перша частина, безумовно, вийти на кордони 91-го року і вигнати пінком останнього російського солдата, щоб вони не поганили нашу землю. Очевидно, стає питання, а яка наша безпека буде? Така, як в 94-му після ядерного роззброєння? Чи це членство? Чи це якийсь інший статус? А що нам робити з економікою, яка енергетика на 80% розбита? Коли ми говоримо, що десятки українських музеїв знищено, починаючи від музею нашого філософа Сковороди, де чудом залишився тільки бюст, який стояв у середині музею. Все решта зірвано. Зірвано житло, Харківський масив, найбільший у Європі. Там проживало 420 тисяч населення. 420. Німці цього не робили. Як те, що зробив Путін і його режим. Цього масиву немає. Гори снарядів лежать, відпрацьовані, гори гільз. Другими словами, нам треба і економічне відновлення, і багато проєктів по модернізації економіки, армії і таке інше. Це перша частина відповіді. Перемога для українців у вузькому значенні слова. Але я хочу сказати, що якщо ми залишимо путінський режим як такий, як далі після цього миру буде Росією управляти Путін і здравствувати його режим, я скажу, Захід програв. Захід програв війну. І тому цей сюжет може нагадувати найкраще, це сюжет 1938 року. Коли в Європі знайшлися політики, які поїхали до Гітлера і кажуть, що ми готові підписати мирну угоду. Як зараз на кожному каналі практично у Європі про це говорять. Давайте мир підписувати, давайте мир.
Я запитую, слухайте, а як ви вважаєте, як ви думаєте, хто сяде на другу сторону стола із фашистом підписувати мир? Хто сяде підписувати мир з кримінальним злочинцем, по якому кримінальним міжнародним судом видано ордер на арешт? Ви збираєтесь, щоб хтось сів в протилежний сторону із цим символом зла і пекла підписувати угоду? Тоді ви робите помилку 38-го року. Пам'ятаєте, як на чолі з Британією і Францією підписана угода, Чемберлен прилітає в Лондон, показує зустрічаючим папірець, каже, я вам привез мир. Я вам привез мир. Якби цього документа не було, ви б на Сході Європі копали окопи в країнах, які ви на карті не можете знайти. Це такі слова прем'єр-міністра. А Черчилль йому через декілька днів казав, що, слухай, ти не мир привіз, ти привіз ганьбу і війну. Через рік починається Друга світова війна. А ще там, здається, через півроку ті, хто підписував цю угоду, відкликали свої підписи. Бо я до сьогоднішнього дня вважаю, що це самий чорний, самий ганебний документ, який підписала європейська дипломатія у ХХ сторіччі. Тому, не давши відповідь на те, яка доля путінського режиму, і якщо ми далі збираємося жити ще з цим режимом, це не переможна відповідь. Це пролонгація. Пролонгація того життя з муками, яке ми сьогодні переживаємо. Thank you. Let me ask you one final question. In 2008, we had the chance to put Ukraine on the path to NATO, and we were not able to do it. Is it correct to think that you and most Ukrainians believe that without Ukraine as a member of NATO, that Ukraine cannot be secure? Or do you think that there are other ways to assure Ukrainian security at this time? Ви знаєте, кожна нація міркує приблизно про одне. Як бути вічною? Як не зазнавати загроз? А якщо ти їх відчуваєш, як з ними справлятися? Що видумали кращі уми після Другої світової війни у політиці безпеки? Мені здається, два проекти. Один проект – Організація Об'єднаних Націй, другий проект – це проект НАТО. Де філософія в другому проєкті приблизно фундаментальна, базова така. Шановні, якщо ми ісповідуємо одну політику безпеки, якщо один за всіх і всі за одного, нас ніхто не покорить. Питання не зброї, питання солідарності. Тому що формула НАТО – це не формула через армію, а формула через солідарність. Якщо національні армії працюють в одному русі, в одному плані, ми не переможні. А так, проти Росії ні одна країна Європи не зробить аналогічну армію. Але разом усі ми зробимо. Тому тут навіть, знаєте, тут немає якось предмету для дискусії. Проект НАТО унікальний, гарний. Він ще жодного разу не здавав з бою. Ні один квадратний сантиметр країн-членів НАТО не зданий ворогу. Живучість унікальна проєкту. Тому, очевидно, коли, знаєте, прийшов момент помаранчевої революції 2004 року, ми виходили з того, що
Нам 4 задачі треба зробити. Давайте інтегрувати українців. Давайте прищепимо таку ідентичність, яка, як клей, з'єднає всю національну органіку. Друге. Давайте ми відвоюємо свободу і демократію. Бо тільки тоді, коли ви вільні, незалежні, захищені законом і справедливістю, ви самі цікаві люди. У вас унікальні можливості. Ви можете чудеса творити. А коли ви в московському рабстві, ви будете володіти 1/6 світу, у вас найбільші запаси газу, нафти, лісокругляка, коноплі, що там у їх ще є. Воно вас багатим не зробить. Соціально ви будете жити нижче будь-якої азійської країни. Це що робить, що творить демократія, справедливість, конкуренція, приватна власність і таке інше. І третє, шановні українці, якщо ви не дозрієте до НАТО, не дозрієте до вершин колективної безпеки, над вами буде висіти дуже великий ризик. І при цьому не забудьте ще інтегруватися до Європи. Я розумію, що для одного покоління ці 4 задачі важкі. Це не просто вийшов на трибуну, раз сказав. Ні, це ти повинен мільйон разів повторити. Бо українців 45 мільйонів, а українці вольні люди. Ти їм говори, вони ще додому прийдуть, ще переіначать це. Тобто, якщо вони бачать перед собою якусь несправедливість, щось неправильну дію, день-два вже Майдан. І скажуть, що це не Росія вам, яка 25 років, крім Болотяної, не мала страйку. Ні. В Україні це зразу з Інститутської до Хрещатика і вже Майдан. Все. І вже плакати, і все. Тому я б сказав би, що безпекове питання, як я вже говорив, що це серцевина національної політики. А в цій політиці колективна модель – це те, що найбільше завжди було потрібно українцям і сьогодні в тому числі. Thank you. Well, thank you very much for a wide-ranging, very deep, and extremely impressive discussion with us. You are welcome here anytime. And Katerina, you as well. But please join me in thanking Viktor Yushchenko for his time with us.